Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події цього випуску. Миколаївці провели в останню путь героя України Олександра Попова, бійця, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції. У Первомайську відкрили перший сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Єдиний заклад нового зразка на Миколаївщині. Як можна, ремонтуючи дах, зіпсувати квіткові клумби пенсіонерки? Далі у випуску. Представники зі всієї Миколаївщини зібрались на 9-й обласний авторський конкурс художньої творчості для людей з інвалідністю «Перлини Півдня». І починаємо з подій термінових. Розбійний напад в центрі Миколаєва. 2 години тому двоє молодиків відібрали у інкасатора 100 тисяч гривень. При цьому застосували зброю та поранили його. Медики оцінюють стан як середньої тяжкості. На місце події відразу виїхали усі оперативні служби міста. Близько 17-ї на проспекті Центральному між вулицями 3-я та 6-та Слобідська стався розбійний напад на інкасатора. Зловмисників було двоє. Один з них зайшов у приміщення, де працював потерпілий, вистрілив в нього з обріза, після чого відібрав гроші і спробував сховатися разом зі своїм спільником. Проте їм завадили правоохоронці, які випадково опинилися на місці злочину. Одного затримали відразу, іншого потім. Той забарикадувався в одному з приватних домоволодінь. Спецпризначенці штурмували будинок. Згодом затримали і другого нападника. Нині відомо, постраждалий чоловік з вогнепальним пораненням, доставлений до лікарні швидкої медичної допомоги. Його оперують. Більше подробиць про розбійний напад поки не розголошують. І до інших новин. В Миколаєві провели в останню путь загиблого в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовця. Олександр Попов, який боронив територіальну цілісність України, поблизу Волновахи пішов з життя внаслідок вибуху на взводному опорному пункті. Військовий служив у 28-й окремій гвардійській механізованій бригаді, що дислокується на Одещині. В зоні проведення антитерористичної операції для Олександра це була вже третя ротація. Чоловік це був, во-первых, як зараз говорять, націоналіст, який любив Україну. Ну, у нього ще залишилось 3 братів, сім'я дружна, мама вмерла 1,5 роки назад, вони залишились втроєм. Ну, сім'я дружна, то друг другу всі допомагали. Саша був у молодших братів як наставитель. Тарас, такий позивний, був у захисника України, який, до речі, пройшов майже всю війну в Іраку, за що має нагороди від американського уряду. Але на війні, як на війні. Смерть сталася внаслідок вибуху на ВОПі, в взводному опорному пункті, де знаходився Олександр і його товариші. Зараз ведеться слідство і буде встановлено, що то був за вибух і що спричинило його смерть. Внаслідок вибуху було поранено ще 4 військовослужбовців. 2 зазнали важких поранень. Попрощатися з Олександром Поповим прийшли волонтери, рідні та близькі, представники міської та обласної влади. Сьогодні я маю честь в останній такий шлях свій відправити людину, яка ціною свого життя, найдорожчою ціною, заплатив за те, що ми сьогодні можемо тут спілкуватися і ми сьогодні можемо бути вільними. За майже 3,5 роки проведення антитерористичної операції на сході України загинули 150 військовослужбовців з Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстріли проросійських бандформувань не припиняються. Все частіше застосовують заборонену Мінськими угодами зброю. Один український боєць загинув, ще 6 внаслідок бойових дій зазнали поранень та травмувань. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Насамперед, надзвичайно важко вчорашній день минув для українських воїнів, котрі тримають оборону в районі Авдіївки та Кам'янки. Обстріли з боку проросійських бандформувань там майже не припинялись. Загарбники активно обстрілювали наші позиції не лише з піхотного озброєння, але й щільно накривали їх з мінометів калібру 120 мм, 122-мм артилерійських систем і танків. Деякі ворожі обстріли тривали по декілька годин і характеризувались надзвичайно високою інтенсивністю. На Миколаївщині перебувають учасники 8-го змагального потягу «Єднання України» Труханівська Січ. Юнаки та дівчата з усіх регіонів країни знайомляться з історією, культурними та географічними особливостями різних куточків нашої держави. Особливу увагу організатори приділяють патріотичному вихованню молоді. Візит на Миколаївщину пов'язаний з 25-літтям від дня створення Військово-морських сил України, що відзначатиметься цієї неділі.
Саме в нашому краї сьогодні розташовані морські піхотинці та значна частина кораблів із суден ВМС України. Учасники потягу єднання стали табором поблизу розташування однієї з частин морпіхів. Програма дуже насичена і передбачає в тому числі навчальні та ознайомчі заняття. Була презентована зброя, презентовані напрямки такі, як польова тактична медицина, інженерія, там, інформування про вибухонебезпечні предмети для дітей, ну і презентація зброї, яка є на озброєнні фактично у даного підрозділу. Кожного разу нам розповідають певні історії. Це тобто в мистецькому напрямку, в спортивному напрямку розвиток, в просвітницькому будь-якому напрямку. Навіть історію тут кожного вечора нам розповідають історію нашої країни. Це дуже цікаво, дуже такі гарні історії, як казочка на ніч. Ну, дуже цікаво, в різних напрямках розвиваємося і немає такого, що ми просто лежимо і нічого не робимо. В будь-якому випадку вдосконалюємо себе. І головне, більшість хлопців та дівчат пройшли, хоча й спрощено, але смугу перешкод. З тією, яку проходять морські піхотинці, вона, звісно, не порівняється. Але випробування доволі серйозне. Тим більше під спекотним сонцем. Смотрим вперед, смотрим вперед. А вдруг розтяжка впереді? Як нагорода за мужність і старанність – бандани від бойового офіцера морської піхоти. А далі в учасників 8-го потягу єднання ще багато областей України – західні, центральні та східні. До речі, Донецьку і Луганську області відвідують майже щороку. Я хотів поїхати і дізнатися, які там люди, які у них бачення, які у них прагнення на сході України. І насправді вони на диво мало чим відрізняються у баченнях наших, тобто, щоб Україна саме була єдиною. І туди, на той бік, ніхто абсолютно не прагне. Цього року маршрут завершить на початку серпня. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В самому центрі Миколаєва на перехресті проспекту Центрального та вулиці 8 Березня не змогли роз'їхатись дві автівки. Внаслідок зіткнення один з транспортних засобів перекинувся на бік. Є постраждалі. Подробиці у відеоматеріалі. За словами пасажирів мікроавтобуса, вони зупинилися на перетині проспекту і 8 Березня, щоб пропустити пішоходів. Коли автомобіль почав рухатися, на дорогу вилетіла Привора. Ну, как вы видите, произошло ДТП, то есть один автомобиль двигался по улице 8 марта, второй по проспекту Центральному, вот, и произошло ДТП. Далее будет устанавливать следователь, так как есть факт потерпевших, то есть, грубо говоря, есть водитель Mercedes Vito получил повреждение. Водія мікроавтобуса з місця аварії забрала швидка. Ступінь травмування визначатимуть лікарі. Удар був, я повернулася і побачила, коли ось ця біла машина вже падала. Все, більше нічого не знаю. Наразі поліція з'ясовує усі обставини зіткнення. Як зазначають свідки аварії, начебто водій легковика був на підпитку. Призначені експертизи. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Первомайську, що на Миколаївщині, запрацював перший в області і 22-й в Україні сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Тут надають послуги з реєстрації, перереєстрації та зняття з обліку транспортних засобів, заміни або видачі посвідчень водія та довідки про відсутність судимостей. На відкритті побувала і наша знімальна група. Дмитро Гуля – один з перших відвідувачів сервісного центру. Чоловік приїхав сюди, аби переоформити автомобіль. Сервісом задоволений. В принципі, все нормально, сказали, що ми сьогодні оформимо. Все швидко, все організовано, все нормально, люди приємні. Сервісні центри МВС активно відкриваються в Україні та замінюють колишні МРФ. Зручність та комфорт для клієнта понад усе, наголошують співробітники. Відтак і обладнання тут високоякісне, сучасна інформаційна система. Є можливість самостійно зареєструватися в електронній черзі. Клієнт обирає послугу, друкує своє прізвище, державний номер автомобіля, колір та марку. Заклад має мобільний сервісний центр. Він облаштований на базі невеликого фургону, оснащений сучасною технікою. Виконує ті ж самі функції, що й основний центр, проте дає можливість надавати послуги у віддалених куточках області. При однадходженні близько 10 послуг ми виїжджаємо до населеного пункту. Немає значення, на якій він відстані, який він має там населення або інше. Це може бути селище, місто.
Також у центрі облаштував екзаменаційний клас. Тут водій може перевірити свої знання на правила дорожнього руху. Триває іспит 20 хвилин. Комп'ютер автоматично видає 20 випадкових тестових питань. Щоб перейти до практичних занять, у тесті повинно бути не більше 2 помилок. Тетяна Чернова – співробітник центру, яка контролює екзамен. Дівчина сама також проходила цей тест. Мала лише 1 помилку. Нам буде стидно, якщо ми, звісно, провалимо тест. Для цього ж ми тут і працюємо, це наш профіль роботи. Начальник головного сервісного центру МВС України Владислав Криклій проанонсував, з 1 липня в Україні будуть нові екзаменаційні тести. Наразі вже склали близько 2000 питань. До іспиту планують внести і практичні завдання. Починають функціонувати нові екзаменаційні тести, нові правила дорожнього руху, які ми, точніше, тести за правилами дорожнього руху, які будуть прозорі, які будуть зовсім принципово інші. І це вперше за всю історію Незалежної України, коли власне питання, той перелік і від редагування робила громада, і було залучено понад 10 тисяч громадян. Серед інших нововведень у центрі – дитячий куточок, букросинг-полиця та система оцінки якості надання послуг. Наразі в Україні функціонують 22 сервісні центри. Міністерство внутрішніх справ планує збільшити їх кількість до 50. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби відбулись на території одного з міських підприємств. Як рятувальники впорались з завданням – дивіться далі. За легендою, внаслідок пошкодження трубопроводу відбувся витік аміаку. Поруч велись ремонтні роботи. Від іскра працюючого електрообладнання стався вибух пароповітряної суміші. Почалося горіння мастили, електроостаткування та парів аміаку. За номером підвищеного виклику на місце умовної пожежі прибули підрозділи оперативно-рятувальної служби. Створено оперативний штаб, проведено розрахунок сил та засобів, які необхідно залучити для ліквідації пожежі. На навчання було задіяно 14 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу. З поставленою задачею особовий склад впорався на оцінку добре. З метою підтримки професійної підготовки та боєготовності особового складу такі навчання для рятувальників відбуваються згідно затвердженого графіка. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині стартували дорожні роботи на трасі державного значення Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв через місто Кривий Ріг. Виконавцем визначено ТОВ «Розтрострой», з яким буде укладено договір підряду. Наразі мова йде про ремонт на 3 ділянках. Вартість запланованих робіт – понад 163 мільйона гривень. Латати одну з найпроблемніших доріг області розпочали на ділянці між Новим Бугом і Казанкою. Тут траса розбита вщент, дорожнє покриття майже відсутнє. Задум цієї дороги був саме поєднати Казанський і Новобугський район між собою. Тому що дороги дійсно на сьогоднішній день, дорога важка, дорога аварійна, вона знаходиться в аварійному стані і її треба будувати. От. І займатися зараз треба цим, щоб ми встигли до кінця сезону її відновити і пробудувати. Ремонт дороги передбачатиме укріплення узбіч щебенем товщиною шару 10 см з використанням автогрейдера, влаштування поперечних дренажів з двостороннім випуском, регенерацію конструктивних шарів дорожнього покриття, застосування бітумної емульсії та цементу, а також влаштування вирівнювального шару із асфальтобетонної суміші. Зазначимо, що автомобільна дорога державного значення Н-11 Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг має протяжність в межах області 139 кілометрів. Дорожнє покриття з'явилось тут понад 30 років тому. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві співробітники департаменту житлово-комунального господарства під час ремонту даху знищили клумбу, яку дбайливо вирощувала пенсіонерка Тамара Буглак. Як відреагували робітники на прохання жінки відновити її насадження та чим закінчився конфлікт – дивіться далі. У будинках 70-го мікрорайону департамент ЖКХ ремонтує дахи. Нарешті зраділи жителі, але без чудесно обійшлося. У будинку по вулиці Колодісній, 13А, робочі повністю знищили сквер, посаджений руками пенсіонерки. Ось так просто кидали з даху старий рубероїд, прямо на кущі, квіти і молоді дерева. При просьбі збрасувати, де менше зеленої зони, на нашу просьбу ніхто не відреагував. В результаті вся зелена зона була покрита мусором. Коли хто це буде відновлювати, за кого счет,
Ми не знаємо. Я не знаю, я не можу ні з ким договоритися. Тамара Буглак розповідає, благала робітників не робити цього заради порятунку саду. Але вони все одно робили по-своєму, аргументувавши, що їм так зручніше. В результаті повністю знищені 5 дерев акації, вишні і клена, 15 кущів буску та смородини, 5 кущів троянд та багато ірисів і хризантем. Це морально настільки тяжело. Я живу зі старенькою мамою, так? Вот. И когда 28 числа люди были все дома и все приходили домой, кричали в окна, окно открыто, вот что-то наделали безобразие. Вы знаете, до такой степени болело сердце, до такой степени было неприятно и больно, что вам передать не могу. Після інциденту робітники проігнорували Тамару Буглак. Тож жінці довелось власноруч хоч трохи прибрати свій сквер. Спробу поспілкуватись зробила і наша знімальна група. На даху зустріли двох працівників. Вони відмовились від будь-яких коментарів, проте подзвонили начальнику. Тож поспілкуватись вдалось лише по телефону. Цей питання вирішується, і з жильцями ми вже цей питання, ну, не те, що уладили, а обговорили. Дальнейшие наши действия и исправление наших ошибок. Вчера велся разговор именно с вот этой женщиной-пенсионеркой, которая, ну, занималась вот этой озеленением вот этого участочка. Вот. Мы договорились, что мы уберем весь мусор с этой территории, зачистим ее, перекопаем, и мы предложили зазеленить заново, посадить деревья, кусты, которые там росли. На питання, чому саме у такий спосіб звільнили дах від старого рубероїду, також отримала відповідь телефоном. На даний момент у нас немає таких средств, щоб спускати це якимось іншим способом. Конфлікт начебто владнали. Підрядники пообіцяли прибрати та відновити сквер. А ось коли це станеться, не зазначають. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перерахунок пенсії, анонсований урядом, торкнеться не всіх, звітують фахівці. Тож, кому не пощастить отримати нову виплату, дивіться далі. Урядом схвалено законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення пенсій. Для тих, хто вже отримує виплату, Кабінет міністрів пропонує перерахувати раніше призначені пенсії з використанням середньої заробітної плати в Україні. Проте деяким категоріям пенсіонерів перерахунок здійснюватись не буде. Це закони про держслужбу, про прокуратуру, про народних депутатів, про суддів. Тобто це спеціальні закони. У нас були пенсії нараховані по 28 законам. На сьогодні пенсія залишиться лише 3. Наразі пенсіонери, які працюють в державних установах, пенсію не отримують. Втім, якщо законопроект буде схвалено, виплата поновиться. Але лише в розмірі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. І лише після звільнення з спеціальних посад, лише тоді їм буде поновлена пенсія по держслужбі. Фахівці наголошують, наразі проект направлено урядом для подальшого розгляду до Національної ради реформ і парламенту для обговорення та ухвалення. Тож умови призначення нових пенсій ще можуть змінитися. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині цього літа планується оздоровити 66 тисяч дітей. Про це йдеться на офіційному сайті облдержадміністрації. Понад 61% миколаївських школярів буде оздоровлено влітку, повідомляють в управлінні з питань молоді та туризму. На це заплановані видатки в сумі 28 мільйонів 146 тисяч 238 гривень. З них кошти обласного бюджету – понад 17 мільйонів, кошти районних бюджетів та міст області – 9 мільйонів 347 тисяч. Залучені позабюджетні кошти – 1 мільйон 460 тисяч гривень. У 2017 році управління з питань молоді та туризму облдержадміністрації на виконання заходів програми відпочинку та оздоровлення дітей Миколаївської області на 2014-2018 роки було додатково виділено 7 мільйонів 137 тисяч гривень. Також відповідно до запрошень міжнародних благодійних фондів, влітку 80 дітей-сиріт, вихованців шкіл-інтернатів будуть оздоровлюватися у Сполучених Штатах Америки. Станом на кінець червня на оздоровлення та відпочинок виїхали 67 дітей. Документи решти перебувають у стадії погодження візи у посольстві США в місті Києві. Від основних проблем минулого до сучасності миколаївські археологи та чиновники прозвітували про стан проведення дослідження пам'ятки місцевого значення «Велика Корениха-3».
Археологи звітують, територіальні межі поселення Велика Корениха встановлено. Протягом останніх 6 місяців науковцям вдалося досягнути значних зрушень у дослідженні історичного об'єкту. Підтвердили ітоги минулих років. Подтвердили итоги существования, время существования этого памятника, обнаружили ряд интересных артефактов, которые подтвердили нашу теорию, что это поселение Альвийской Хоры, сельскохозяйственной округи Ольвии. І ми можемо говорити о том, чим же займались жителі даного поселення. На думку археологів, поселення Велика Корениха 3 було рибальським. Місцеві забезпечували морепродуктами Ольвію та повністю від неї залежали. Незважаючи на вплив метрополії, населений пункт зберіг свою самобутність. Большая Корениха 3 – це єдине поселення, яке я, во всякому випадку, знаю, яке знаходиться внизу в балці, не на плато, а внизу у русла старой речки, которая, в принципе, функционировала, когда там жили древние греки. Також на прес-конференції обговорили паспортизацію археологічних пам'яток міста. Фахівці стверджують, документація потребує термінового оновлення. Была инвентаризация памятников, потому что памятник на учете стоит, но, честно говоря, мы даже не знали, где его искать. Потому что брались они, я еще раз повторяю, в 71 году, многие территории за это время изменились, что где-то там появились какие-то предприятия, что-то там за забором, но большую часть памятников мы нашли, там где-то пару мы не нашли этих объектов. Під час прес-конференції археологи запевнили, Миколаїв має, що запропонувати туристам. Головне – правильно організувати документацію та наладити систему екскурсій. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В цьому році виповнюється 110 років з дня народження письменника краяна Дмитра Надіїна. Про його творчі доробки та нелегку долю дивіться далі. Дмитро Надіїн народився 21 жовтня 1907 року в селі Володимирівка Казанківського району Миколаївської області. Після закінчення профшколи вступив до Миколаївського інституту народної освіти та одержав кваліфікацію вчитель суспільствознавства, української та російської мов і літератури. Поетична творчість Дмитра Надіїна починається в 20-х роках. У 1929-му видав першу збірку «Прозорість». Це рядовий трудівник нашої поетичної ниви, і його голос – звучав також особливо, і такий романтичний, натхненний, піднесений. І ті твори, в яких він прославляв Миколаїв, і де описував степ миколаївський, море, і ті елінги над Бугом, суднобудівні заводи і людей праці. Звичайно, це наша історія. Дмитро Надіїн вів дуже активну дослідницьку діяльність, писав та друкував багато статей про Тараса Шевченка, Володимира Сосюру та Лесю Українку. Втім, Друга світова війна внесла свої корективи в долю письменника. З перших днів бойових дій Дмитро Надіїн пішов на фронт добровольцем. Трапилося так, що коли почався бій, його і того, хто його охороняв, просто не забрали звідси. І німці, звичайно, їх розстріляли. Він не міг навіть захищатися. У Миколаєві до дня народження Дмитра Надіїна в жовтні планують організувати літературний вечір пам'яті. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Для справжнього мистецтва не існує меж. 84 учасники зі всієї Миколаївщини зібрались на 9-му обласному авторському конкурсі художньої творчості осіб з інвалідністю «Перлини Півдня». До заходу долучились представники з 24 районів та міст області. Серед них більше 40 осіб вперше взяли участь у конкурсі. Роботи оцінювались у 4 номінаціях – авторська пісня, проза, поезія та декоративно-ужиткове мистецтво. Декількох номінаціях свою творчість показують. Починали з поезії, вже пишуть і пісні авторські, здобутки є і в прозі. Я хочу сказати, що головне те, що, що у нас вже творча сім'я завдяки цьому конкурсу. Люди дуже чекають його, це не просто конкурс, це для них життя. Іделічні заквітчені пейзажі та сповнені духовного світла образи святих, вишиті хрестиком та бісером. Саме такий творчий доробок підготувала Тетяна Клименко на цьогорічний конкурс. Жінці до вподоби атмосфера. Така душевна, тепла. Це привітливі люди такі. Хороші. Мені дуже подобається. Почти кожен рік участвую. Думаю, буду
участвувати далі. Цього року вперше Тетяна змогла взяти участь безпосередньо у конкурсній програмі з декоративно-ужиткового мистецтва. До цього у рамках заходу існувала виставка «Дзвони сердець», яка не оцінювалась. Але завдяки активності учасників вдалося винести цей напрямок у окрему номінацію. Тут представлено більше 100 робіт, тому що ми ограничували желающих, ограничивали количеством представленных работ до 3. Но люди хотят и больше, и даже сегодня приезжая, они привозили еще работы. Організатори зазначають, кількість учасників конкурсу кожного року зростає, тому вони планують і надалі працювати у цьому напрямку. Та хай знають, що як станем до плечей плечима, то зовсім нелегко буде ворогу України. Тож дай Боже нам і сили, і наснаги, і долі, щоб жили наші нащадки в злагоді і волі. Вікторія Чернєвська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин і продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.